Нещодавно у мережі з'явився допис авторства однієї з жителів міста. У ньому стверджується, що нібито рідний син знущається із матері. Зокрема, заливає клей у двері, а також повісив ланцюг із замком на холодильник. І ми приїхали до будинку, де проживає матір із сином, щоб дізнатися усю правду та розпитати, у чому конфлікт. Допис опублікували у Фейсбук-спільноті «Теревені Прилуцьк». Наводимо весь текст, без згадування імен. Просидівши все своє життя на моїй шиї, мій алкозалежний син, 40-річне двохметрове дитятко, тепер разом зі своєю неробою, алкоспівмешканкою, повісили в нашій спільній квартирі на свій холодильник ланцюг з замком. Щоб я, одинока 72-річна мати-інвалід другої групи по зору, не їла. Так би мовити, не крала, як вони кажуть, їхніх харчів з холодильника. Чого однозначно раніше ніколи й не робила. Навіть в поліцію заявили на мене про крадіжку харчів. Квартиру цю вони перетворили в алкопритон з брудними побитими вікнами, де замість побитого скла на вікна прибили целофанові мішки, а скляні осколки вікон стягнули скотчем. За домашнє насилля наді мною їх не раз карав суд, але ганебний підкаблучник продовжує під її цькування мучити, бити мене, інваліда по зору, заливаючи клеєм мені замки в дверях, розбивати вікна та інше. Не дай Господь більше нікому такої живодерної старості. Ця історія дійсно шокує, тож телеканал «Конкурент ТВ» вирішив дізнатися більше та перевірити, чи дійсно все так, як йдеться у дописі. Нам вдалося дізнатися місце проживання чоловіка, про якого йдеться у тексті, та його матері. Сусіди розповідають, що сім'я неспокійна та часто, так би мовити, приймає в себе вдома поліцію. Так, це звичайно якісь там, тому що там кажуть, що син повісив цеп на холодильник. Чесно, там дуже, обоє. Ми на другому навіть поліцію заяву про сімейне мисливство подалі, але можете прийти спокою, хто там бере їхні, я знаю, всі скажуть те саме, що він доживе. Решта сусідів або не відчинили двері, або ж говорили, що не знають про цю сім'ю. Ми також намагалися поспілкуватися із ймовірним кривдником власної матері, однак за дверима теж була тиша. Ще один сусід зазначив, що останнім часом скандали припинилися. А тут ніяких сварок не відбувається, не приходить той син до неї? Він до неї? Дуже рідко. Раніше були тут скандали різні, але останнім часом вже не пам'ятаю. Врешті з'ясували, що матір, яка має проблемні стосунки з сином, живе в сусідньому під'їзді. Зустріли ми її під її ж дверима. Лучанка розповіла нам, що не очікувала такого ажіотажу від свого допису. Я не хотіла би, я більше хотіла якось, щоб на нього вплинули хлопці, які його знають. Тому що він, дійсно таке чинить. Там я написала, тричі було домашнє насилля, його покарання, і той ланцюг повісив на замок. Вибачте, мені 73 роки, і синок, якому 40 років, він навіть не розуміє, розумієте, що, наскільки це ужасно. Бачите, я тому топором мені двері порубав. Він отакий, декілька разів заливав клеєм, поліція цим займалася, потім на нього відкрито 4 кримінальні провадження за те, що він таке все робить, щоб зі мною, щоб заволодіти моїм майном. Жінка розповідає, що її син з дитинства, нібито мав проблеми із законом, стояв на обліку. Зараз він живе із співмешканкою, яка нібито теж пиячить із ним. Пенсіонерка бідкається, що, можливо, усе, що чинить їй син, це її вина, адже вона ж його виховувала. Ми ж вирішили зателефонувати до поліції. Правоохоронці кажуть, що про допис в соцмережах їм відомо, і проблема дійсно є серйозна. З приводу даної публікації і взагалі щодо цієї родини, про яку говориться. По-перше, дана публікація, що розміщена в інтернет-ресурсі, можу сказати про те, що про дану подію зареєстровано заяву і буде проведена перевірка
відповідна та інформація, яка там викладена. Але можу попередньо сказати про те, що родина, яка зазначена, безпосередньо сам син, про якого йде мова, він перебуває в нас на обліку в категорії кривдник з 23-го року. Дійсно, громадянка, яка там є зазначена, про те, що вона зверталася з заявами, заяви ці розглядалися, було складалися протоколи щодо вчинення домашнього насильства сина. Щобільше, в поліції зазначили, що усі звернення сина в поліцію нібито через якісь неправомірні дії своєї матері не підтверджувалися правоохоронцями, тож на ньому складали протоколи за хибні виклики. Попри все, жінка, яка розповіла в мережі про стосунки зі своїм сином, надіється, що він нарешті зрозуміє, що так чинити не можна. Хто правий в усіх цих конфліктах, судити не беремося. Поліція ж у свою чергу проведе перевірку, де встановить усі деталі конфлікту між рідними людьми.